бути зараз під час повітряної тривоги в укритті в 40 кілометрах від лінії фронту, ми з вами, як ніхто, розуміємо, незалежність – це не просто слово. Незалежність – це наш вибір бути сильною, суверенною європейською державою. Вибір, який ми зробили 90% громадян, в тому числі запорізьці, в 91-му році. Вибір, який українці роблять протягом тисячі років, виборюючи свою ідентичність. Україна – одна з найстаріших європейських країн. Коли на території сучасної Москви були болота, на території сучасного Києва зароджувалась українська державність, культура та мова. Ще у 10 столітті із прийняттям християнства Київська Русь обрала європейський вектор розвитку. Його продовжили наступники, славетні запорізькі козаки, виборюючи право українців вільно жити на своїй рідній землі. А Запорізька Січ стала магнітом української самовизначеності. Його продовжив культурний спротив у 19 столітті та військове протистояння у 20-му. І нарешті, проголошення незалежності України і остаточне закріплення нашого суверенітету. Це минуле закарбоване у нашій ДНК. Сьогодні це наше з вами життя. Так, я точно не помилився. Саме в нашому ДНК. Багато хто думає, що історія нічого не вартує, а незалежність, яка в нас є, це так, як повинно бути. Але ж незалежність виборювалась, викарбовувалась, передавалась саме із покоління в покоління. 10,5 років відсічі російської агресії, 2,5 роки повномасштабного протистояння проти ворога. У 2014 році Запоріжжя чітко показало, що вони є українським містом, коли звичайні люди зупинили руський мір і не дали перетворити нас на те, що ворог перетворив Донецьк та Луганськ. У 2022 році Енергодар, Мелітополь, Бердянськ показали, що вони є українськими містами, коли тисячі людей голі руч вийшли на мітинг проти озброєних російських військових. Натомість росіяни у місті Суджа на Курщині бігли від наших військових полями і ріками. Ми довели, що українці є вільною і незламною нацією. Разом з тим ми сплачуємо за незалежність сьогодні надвелику ціну. Наші героїчні військові виборюють її на фронті, на жаль, ціною власного життя. Мешканці непідконтрольній Україні території Запорізької області потерпають від щоденних обстрілів і руйнувань. І все ж таки, що таке незалежність для кожного з нас? Батьківська хата, спілкування з друзями, законність, верховенство права, можливість дихати вільним повітрям і ходити по різній землі, Кожен з нас знайде свою відповідь, що таке незалежність для однієї людини. А зберегти націю можна тільки одним шляхом – допомогти нашим військовим звільнити українців від терору ворога. Тож всі наші дії мають бути направлені на допомогу та підтримку Збройних сил України. Щодня ми робимо все, щоб укріпити позиції Запорізької області і перетворити її на потужний економічний, енергетичний і індустріальний форпост півдня нашої держави. Я дякую кожному із тут присутніх за те, що ми це робимо разом. З Днем Незалежності України! Слава Україні! Сьогодні нашій державі 33 роки. Це вже доросла людина, мудра, яка знає, чого хоче, яка здатна себе захистити, яка знає, яке майбутнє
має бути. Ми боремося вже 2,5 роки, боремось кожного дня. І кожного дня доводимо, що нашій незалежності бути. Кожного дня ми знаходимо причини, щоб йти далі. В різних умовах, в різних обставинах ми боремось за свою незалежність і виборюємо її. Запоріжжя знаходиться за 40 кілометрів від активних бойових дій. Але нашої мужності, сміливості та оптимізму вистачить на 40 країн, тому що Запоріжжя – це місто зі славетною історією. Запоріжжя – це місто зі славетними людьми. І я дякую кожному і кожній, хто причетний до цієї незалежності, хто бореться і перемагає, хто допомагає військовим, хто допомагає ростити дітей, хто просто живе і вірить в найкраще майбутнє для наших дітей, для нас, для нашої держави, для цієї перемоги всього цивілізованого світу. Дякую вам. З Днем Незалежності, з Днем нашої Державності.